З основного фонду було знято в Нацгвардії майже після першого читання, підкреслюю, після рішення РНБО, після всіх формальних процедур, які ми пройшли згідно чинного законодавства, було знято 441 мільйон гривень і додавлено замість цих 441 мільйон гривень 250 зі спецфонду. Це неправильна позиція. Національна гвардія несе важливу функцію, і я так і не почув, я пробував почути коментарі чиїсь позиції, чому так було зроблено. Ну, я так і не отримав. І те, що я хотів би звернути увагу членів комітету, до бюджету Національного космічного агентства було додавлено 1 мільярд 150 мільйонів гривень. Знову ж таки, я другий тиждень пробую добитися, на які це витрати. 1 мільярд 150 мільйонів було додавлено, да? Я так і не зміг отримати ні від кого, ніякої інформації, куди ці кошти. Я, чесно кажучи, трошечки вражений, тому що зараз держава веде війну. Якщо ці кошти по лінії ДОЗу, це одна розмова. Якщо це кошти фінансувати супутник «Либідь», який знаходиться в Російській Федерації, ну я б, чесно кажучи, Красноярський, да? От, то я б, чесно кажучи, утримався від таких бюджетних витрат. У нас немає ніяких гарантій, що Російська Федерація нам поверне цей супутник. І нагадую, що ми з вами тут публічно, замміністра оборони, замміністра внутрішніх справ, проводили засідання по іпотеці для військовослужбовців і працівників МВС. Нагадую, що завдяки нашим зусиллям, в тому числі зарплати, у них вже дозволяються робити. Більше того, хочу подякувати Міністерству оборони. Вони провели анкетування військовослужбовців Житомирського та Бердичівського гарнізонів, де 70% військовослужбовців сказали, що по такій схемі, нагадую, там десь біля 3000 іпотечні платежі з відсотками, вони готові підписувати лізні виводи хоч завтра. Ви знаєте, що ми змінами до бюджету прийняли 1 мільярд гривень на гуртожитки, але гуртожиток – це гуртожиток, да? А власна квартира – це інший соціальний статус, це гарантія соціальної якоїсь забезпеченості.